ходили, і радіо слухати, радіо не було колись так. То вже у клубі було, в читальні було радіо, то знаю, що мої батьки збиралися по вечері і йшли до читальні слухати радіо, бо то вже радіо було у читальні. І йшли, бо хотіли слухати політику, що там говорить, люди йшли до читальні і слухали по вечері.